У Черкасах може з'явитися льодовий палац. Тендер на його проєктування уже оголосили. Про це заявив мер Черкас Анатолій Бондаренко. За його словами, звести палац планують на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Героїв Дніпра. Місце вибрали не випадково, адже окрім арени, там планують звести багатофункціональний спортивний комплекс. Усе це, за словами мера, входить до концепції розвитку набережної міста Черкаси, над якою працює департамент архітектури. Ми сьогодні запрошуємо всіх фахівців, які є в нашій країні, взяти участь у розробці цього багатофункціональної спортивної споруди. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб нашу набережну, щоб здійснити концепцію розвитку набережної у спортивній галузі.